нас на щорічному традиційному концерті викладачів для студентів. До вашої уваги зведений хор ректорату та професорсько-викладацького складу міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Вечора, в якій ми чекаємо свята. Свята, яке живе з нами давно. День захисника Вітчизни. Як приємно, що наше сьогоднішнє свято, започатковане Степаном Якимовичем Дем'янчуком, об'єднало сьогодні студентську молодь та викладачів нашого навчального закладу. І як приємно, що ми маємо таку можливість відчути єднання в єдиній великій родині, родині міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Шановні чоловіки, дозвольте нам від імені усіх жінок привітати вас зі святом справжніх чоловіків, Днем захисника Вітчизни. Військові традиції не вмирають, доки існує сам народ. Доки розвиваються його збройні сили. І тому День захисника Вітчизни був і залишається сьогодні всенародним святом. Це данина любові і поваги до захисника Батьківщини, до всіх людей військової справи, доблесті і честі, усіх чоловіків нашого великого
університетського колективу. Отож, для вас, наші дорогі захисники, наш наступний музичний подарунок. Зустрічайте! На нашій сцені. Він вже давно ламає стереотип і асоціацію баян і теща. Це Олександр Кубай, старший викладач кафедри математичного моделювання. Зустрічайте! Добрий вечір всім присутнім. Дозвольте від імені себе, від імені факультету кібернетики привітати всіх чоловіків
із Днем мужності, Днем захисника вітчизни і подарувати всім наступну композицію. Хто знає мелодії, можна підспівувати, підтанцьовувати. Дякую. Музичний супровід, який додає нам піднесеного настрою. Давайте запросимо.
просимо на сцену наше наймолодше покоління, наша це надійна майбутня опора нашої держави. Запрошуємо на сцену вихованців центру традиційного карате до Бусі до на чолі з президентом клубу Анатолієм Гіраком. Зустрічайте! Зустрічайте оплесками нашу зміну! Очевидно, 2018-2019 навчального року перший курс. Будемо сподіватися. Андрію, а ти знаєш, що скоро в нашому університеті буде потужне, грандіозне свято? Потужне, грандіозне свято? Зовсім не так, абсолютно. Незабаром ми будемо святкувати незвичайний день народження нашого університету. А точніше, шановні викладачі, студенти, наші дорогі гості, ми впевнені, що ви
раді за нас, наш колектив, тому що до нас скоро завітає наш чудовий ювілей. Ми разом з вами будемо святкувати 20-річчя університету. Вже рівно 20, як ми разом! 20 років – це тривалий час, за цей час багато що зроблено, але передусім чимало студентів отримали путівку життя, дипломи, з якими впевнено йдуть до успіху. І в той же час це час сформувати традиції, серед них це саме наш викладацький концерт. Такого немає ніде, тільки у нас кожного року ми відкриваємо на цій сцені нові викладацькі таланти. Відкриваємо нові зірки, відкриваємося самі з незвичної і, сподіваємося, приємної для вас сторони. Шановні студенти, незабаром промайнуть ваші студентські роки. По-різному складуться ваші долі, але ми хочемо, щоб ви завжди знали, що двері вашої альма-матері для вас завжди відкриті. І для вас відео від юридичного факультету. 20-річчя Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука присвячується. Зібралась громада на свято родинне. В МГУ традиційно воно вже давно. До свята ми теж готували дарунки для друзів, укладені в Рим цілунки, в яких жартівливо розкажемо вам про мешканців дому, який заснував Степан. Це ректор наш бравий, продовжувач справи. На ниві освітній збирає врожай, щоб дати цікаву усім нам зарплату в домі, який заснував Степан. А це про ректорів команда завзята. На різні доручення щедра й багата, що ректору бравому мають сприяти, усім нам цікаво давати зарплату у домі, який заснував Степан. Фортеця порядку – навчальна частина. Дівоча команда за всім стежить пильно. Вона необхідна проректорам часто, щоб купу доручень здійснювати вчасно. Бо ректору мають останні сприяти, усім нам цікаво давати зарплату у домі, який заснував Степан. А ось виконавці доручень сумлінні, декани, яким працювати слід сильно, бо стежить навчальна за всім дуже пильно, що тішить проректорів наших завзятих, бо ректору має це все посприяти, усім нам достойно давати зарплату у домі, який заснував Степан. На кафедрах люди зібралися творчі, до різних завдань і роботи охочі. Відтак і декани розповідають, що перевірки свідчать стабільні, на думку проректорів, конче потрібні, бо ректори, зрештою, мають сприяти усім нам гарно давати зарплату у домі, який заснував Степан. Когось не згадали, на те не журіться. Велика родина, а часу катьма, бо маємо всіх привітати зі святом. У рік особливий, для нас ювілейний. Дай Боже, щасливий, на радість багатий у домі, який заснував Степан. Ваші оплески, вітання від юридичного факультету і тривають приготування до веселого ярмаркування. Ложки, мед і пироги. Ще й навмисте дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики б'є. Перший хоче більше взяти, другий дума сторгувати, третій хвалить так і сяк, бо куштує на дурняк.
Анатолій Степанович іноді називає артистами. Хочу нагадати, що зараз ви побачите ще одне дійство, яке, очевидно, не залишить вас байдужими. Іван Васильович міняє професію. Головне, щоб не університет. Стоп!
гуманітарного університету під керівництвом Олександра Віюка. Я теж так хотів, але мене не взяли в зв'язку з народженням дитини. Знаєш, Андрію, захищати вітчизну можна не лише зі зброєю в руках. Її захист – це робота на її благо, опіка своїх рідних, близьких, чоловічі вчинки у повсякденному житті. І в нашому університеті є такі чоловіки, яких жінкам ну просто не зрозуміти. Є у нас чоловік, який на літо відмовляється від жінок, натомість в нього є рюкзак і гумовий човен. Зараз їду з Південної Америки від Ростислава Шикули. Небагливий у джунглях, вибагливий на заняттях.
Нагадаю, сьогодні ми зібралися тут нові подкова напередодні свята, свята Дня захисника Вітчизни. І, напевно, в цей день і напередодні його варто згадати про наших мам. Тому що Вітчизна і мама – це поняття одного ряду. Захищаючи маму, ми захищаємо Вітчизну. Захищаючи Вітчизну, ми завжди думаємо про маму. Мама, яка нас чекає. До вашої уваги вірш про материнську долю. Виконує старший викладач кафедри теорії державної права та філософії Ольга Підлюшна. Зустрічайте. Засмучені очі хороші, блакитні.
той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібро, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. Любителів фантастики. А фантастикою у нас традиційно займається факультет європейської освіти та журналісти. Тож запрошую! Я не знаю, дівчина. Ну нічого, приймемо та й розкажемо, нехай. О, Боже. Доброго дня. Раді вас бачити. Будь ласка, присядьте. Ми так зрозуміли, що ви абітурієнтка. Так. Угу. Скажіть, а на який факультет хочете вступати? Ну, ви знаєте, я співаю, танцюю, граю на фортепіано. На фортепіано. Ну, чи чудово, просто чудово. То, може, все-таки вас філологія зацікавить, там є театр, щоб ви знали. Ой, ні, тільки не філологія. Може, журналістика? А там ж, мабуть, писати потрібно, так? Ну, так, звичайно. Ні, я писати не люблю, лише так, для душі. Слухайте, а може ви все-таки спочатку перегляньте список спеціальностей, які в нас є, а тоді вже далі будемо з вами, так сказати, розмовляти. Дякую. Угу. Ой, історія, фу, не люблю історію. Економічний, якось так банально, не вистачало ще бухгалтером бути. А чому б і ні? Кібернетика? А що таке кібернетика? Ну, кібернетика, ну ой, туфта якась, ЗФКІ, С. Ні, ну, вибачте, будь ласка, ну ЗФКІ, С. Ну, за факультет здоров'я, фізичної культури і спорту. А хто там навчається, скажіть, будь ласка? Я перепрошую, студенти, люди. Просто що це? І кого вам треба, шановна? Скажіть, будь ласка, а хлопці там є? Звісно ж є. Ну що, хлопці, та всі такі спортсмени. Ага, спортсмени, це вже цікаво. Вони там, мабуть, гарні, високі, так? А стрільці мене цікавлять. Є стрільці? А може поцікавитися, а для чого вам, власне, стрільці? Ну, розумієте, якщо вони стрільці, то у них дуже добрий зір. І вони зможуть мене побачити у всій моїй красі. Я думаю, вона потрапила саме туди, куди їй потрібно. Так. Шановна абітурієнтко, запрошуємо вас. Ми будемо раді вас бачити. Приходьте до нас навчатися, з радістю будемо вас зустрічати. Дуже вам дякую. Нехай щастить до 1 вересня. Це ж... Я так бачу, що ми на концерт сьогодні ніяк не встигнемо. Який концерт? Працювати треба. Чекай, це що таке? Скільки ж йому років? Добрий день, пані, такі доброго дівчата, дня, дівчата, добрий день. Добрий день, дідусю, кого я шукаєте? Я не знаю, чи я сюди Попов, чи то не сюди, то сюди я Попов. А кого ж ви шукаєте, дідусю? Ой, ви знаєте, я то люблюся дуже дивити футбол, знаєте. Коли я дуже дивити футбол, то такий стоїть такий хлопчик, як Чумець, він такий завжди говорить, щось там говорить. Я б досі хотів навчити теж такого, знаєте. Коментатором ви, можливо, хочете бути? Дай тобі, Боже, здоров'я, купити, що я коментатора. Я то вмію коментувати, і так все коментую, але так, знаєте, щоб диплом мати, бо я роботу ніхто без диплома брати не хоче. Почекайте, дідусю, скажіть, будь ласка, а для кого ви хочете, хто має вчитися? А хто? Тут ще хтось є? Для себе певно, що то є, купити, що то є.
Я то ще хлопець маю. Почекайте, дідусю. То ви хочете вступати в наш університет? Ну, кубетоньку, ти знаєш, вчитися і дітей, воно ще завжди можна, коли поки здоров'я є, знаєте. Воно то мені не дуже треба, я воно і так вмію коментувати, але диплом, знаєте, воно би такось і пригодило трохи. Я не знаю, а скажіть, будь ласка, дідусю, чи пробували ви коментувати? Ну, та й зрештою, на футболі потрібно розумітися. Принаймні, хоча б знати прізвища футболістів. Чи знаєте ви їх? Ви кого маєте на увазі? Яких футболістів? Мілєвський, Шевченко. Ну. Боже, я тебе прошу, який з Мілєвського футболіста? Моя бабка Мілєвська. Я перепрошую, вдома це де? Ну то Гамаліївка є така за Львовом, як ідеш на Раморозку, знаєш, на Раморозку. То ми там завжди все коментуємо. Знаєте... Я перепрошую, дідусю, в Гамаліївці це одне, а на телебаченні чи в радіо це зовсім інше. А що ви там, в нас в Гамаліївці такі хлопаки, як Бальона Копне, то потім... Що то в нас колись Йожев Сабо приїжджав, знаєте такого, ні? Ну знаємо. Ми його Йосько називали, так? Да? Він як приїде і каже... Ти курча ляга туда лети, а ти каже туда лети. І то такий футбол був файний. Тепер якісь чорненькі бігають, то навіть такі навіть не футбол. Десь, десь, я вам скажу, людоньки, що то ні футболу тепер немає. Дідусю, ми раді будемо бачити вас у нашому університеті на факультеті журналістики. І вам ми раду дамо. Чесно? Чесно. Ну дивіться, бо я міг би таке ніхто сурміцьки розказати. Ні, ну для чого нам анекдоти? Дякуємо. Не ну, треба. Добре, добре, то прийду. Приходьте, перше. Приходьте, будь ласка, приходьте. Кавалок сала вріжу, курку зарубаю і прийду, так? Дай вам Боже здоров'я. Дякуємо, чекаємо вас з нетерпінням. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Здрасте. Ви до нас поступати? Так, да, я би хотів той самий, як його, студентом записатися. Ну, а на який факультет ви хотіли до нас вступити? В який факультет? Університет. Ну, взагалі, університет – це загальна назва. В структурі університету є окремі факультети. Це підрозділи університету. Ну, наприклад, ким ви хотіли бути? Я, ну, этим... Дальнобойщиком. Дальнобойщиком? Так, круто, баранку крутиш, бабки зашибаєш. Ні, чекайте, ви ж казали студенту. Ні, ну студентам теж кльово. Приїжджаєш такий Володимирець, тобі всі, Вася, привіт, там дівки, пацани. А я їм, времени нет, і я тепер студент. Так, то ви, Василь, живете у Володимирці. Да ні, я Сережа з Армеїк. Вася, тут не круто. Зрозуміло. Ну, я не знаю навіть, що вам порадити. Що не знаю, не знаю. Я студентом хочу бути, не знаю, не знаю. Давайте я скажу вам все-таки про факультети, так? От, наприклад, у нас є економічний факультет. У нас є факультет кібернетики, є факультет європейської освіти, є юридичний факультет. О, тих, як воно, юристів вчите? Так, ми навчаємо юристів, але там, розумієте, закони треба, багато вчитися треба. Ну, я вас прошу, які вчитися? Ті, хто бурсу закінчив, сюди прорветься. Ну, знаєте... Все, коротше, рішено. Вася юрист. Теж добре. Коротше, я зараз йду в бурсу, бумаги забираю і сюди вчитися. Чао, бомбіно! Оформляйте! Чекаю! Оля, ми потрапимо сьогодні до цих концертів? Ми встигнемо чи ні? Ну, гляньте, ще якась сіде. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня вам. Я хотіла би познайомитися з умовами навчання у вашому вузі, подивитися матеріально-технічну базу, стан аудиторії. Ну і, звичайно, покажіть мені ліцензії і касові апарати. Які апарати? Касові. Вхідну-вихідну документацію, книгу наказів. Книгу? Яку книгу? Перепрошуємо. Наказів. Ви ж накази пишете? Шановна, ви куди потрапили? Ну, взагалі-то мені потрібно призначити тут ряд експертиз. Які експертизи? Господи, про що ви говорите? Двосторонні, трьохсторонні. Ну, коротше кажучи, я податковий інспектор. Який інспектор? Податковий. Шановний, почекайте, це ж не вибачте. Магазин. Вибачте, вибачте, будь ласка. Розумієте, от у нас сьогодні день відкритих дверей. Лишилося у нас тільки лиш троє. До речі, щоб ви знали, керівництво наше все на концерті. Можете там побачити його, вони всі сидять. Ой, можете до них звертатися. Насправді, я, власне, прийшла знайомитися з умовами навчаннями. У мене є дочка. Вона любить дуже павучки, жучки, ну, це вже ближче до нас, це вже ближче, звісно ж, до нас. Ну, ми залюбки вам все розказуємо.
скажемо. Все розповімо. Ви пробачте мене. Чи цікавиться ваша дочка? Біологією, павучками, жучками. Але ви мене пробачте, це мене вже професійне. Це професійне, я навіть і до чоловіка такого. Ви знаєте, ми в інститут педагогічної освіти зможемо вас... Ти красавиці! Ваша кремативна красивая. Ну що, думаю, зайду, посмотрю. За що? Не прогадав. Ви тут що? Бах! Ви тут що? Це профетери, що ли? Ну, професорину, а ви хто? Чого ви сюди прийшли, шановний? Звісно, ви розговорюєте. У мене, розумієте, син Орлік. Дуже хороший мальчик. Вся в мене. Він, розумієте, учитися хоче. Цим кібернетиком хоче стати. Почекайте, мужчина. Зробимо, так? Почекайте, мужчина. Ми ведемо розмову. Так, а ви втручаєте. Що хоче ваш Льолік? Орлік і говорить. Папа, давай купимо цей факультет. Я там буду студентом. А ми не знаємо, скільки це стоїть. Це Льолік? Я теж думаю, треба купити. Скільки років, йому скільки? Скільки років йому? Орику, лет 7-8. Дуже умний мальчик. Він цю ігру стрілялку за один раз пройшов, а я 3 дня вже не можу. Вундеркінд! І моя дочка вундеркінд. О, бачите, вундеркінди. Ну, з вундеркіндами це не до нас. Про вундеркіндів давайте розкажемо залу. А чи знаєте ви, що на землі на кожного вундеркінда припадає по 450 тисяч звичайних людей? А ще ми точно знаємо, що справжні вундеркінди навчаються і працюють у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Бо МГУ – це сила, МГУ – це клас, МГУ цінує і любить вас! Номер ще не закінчений, ми хотіли б трішки продовжити, я сподіваюся, немає заперечень. І зараз у нас таке звернення саме до студентів, тому що ми завжди показуємо на таких концертах нашим студентам свої таланти, але дуже рідко розкриваємо якийсь секрет. Зараз ми хотіли б розкрити один з секретів, яким чи не найбільше володіють наші декани. Бо дуже часто студенти питають, кажуть, от бачив нашого декана, він був на вокзалі, особисто провожав його в Варшаву. 3 рази рукою помахав з Квасилова. Думаю, все. Як мінімум тиждень спокійно можу ходити на пари, там, не переживати, щоб хтось буде контролювати. Аж раптом наступний день приходиш, а декан ніби й на місці. Як воно вони так роблять? То він вже в Києві, то він в Варшаві, то він вже на парах. Тому сьогодні ми хотіли це продемонструвати на практиці. І єдине, що я попрошу зараз зробити нам на сцені якусь інтимну обстановку. Можна зробити інтимну обстановку? Вони так уже дуже інтимно, вже інтим повинен бути в міру інтим можна? Ну, хай буде в міру інтим. О, так, дякую. І хто у нас з деканів чи найбільше відвідує різні зарубіжні поїздки? Звичайно, це декан факультету європейської освіти. Отже, зустрічайте Ніна Вишукова. Дякую. І ви знаєте, Ніна Ростиславівна, ви знаєте, що вона сама хороший шоумен, але вона сьогодні дуже така звичайна і проста роль. Вона просто повинна стояти, а потім несподівано зникнути. Все дуже просто. Причому їй робити фактично нічого не треба, ми самі зробимо все за неї. Єдине, що мені ще потрібно, це допомога залу. Для чистоти експерименту, для повної чистоти експерименту, нам потрібен абсолютно незалежний експерт. І я би хотів, щоб це був студент, серйозний студент чи студентка, яка б сиділа на перших рядах, десь так до п'ятого, щоб я мав з нею контакт очі в очі. І я прошу бажаючих, серйозних студентів, студентів чи студентку, яка б сиділа в цьому ряду. Є такі, я сподіваюся? Серйозні. Мені б дуже хотілося, щоб це був хлопчик. Я не знаю чого, але от мені, от хоче, мені здається, що хлопці вони більш серйозні, да? От товариш, от в куртці, да, от Алясті, да. Ви студент? Серйозний студент? А можна вас підняти, попросити піднятися, да? Ви серйозний студент, да? Точно. Всі знають, що це серйозний студент? Добре. Ну мені здається, що в серйозного студента, ні, почекайте, в серйозного студента повинен бути мобільний телефон. Є у вас мобільний телефон? Дуже чудово.
Мені здається, що в серйозного студента мобільний телефон зараз мав би бути виключений, принаймні, чи десь стояти на беззвучному режимі. Стоїть на беззвучному режимі, так? Хорошо. Я вас... як вас звати, друзі? Сергій, серйозний студент. Я сподіваюся, що всі вірять, що це не підстава. Сергій, скажіть, ми з вами ні про що не домовлялись попередньо? Нічого не домовлялись, ви мене перший раз бачите. В принципі, я вас також, у вас все нормально. Сергій, єдине до вас прохання з мобільним телефоном. Ви повинні зараз, починаючи з цього моменту, за ним дуже уважно, акуратно слідкувати. Весь час. Ви його тримаєте. Колеги Сергія, які сидять біля нього, ви слідкуєте за тим, щоб Сергій уважно слідкував за своїм мобільним телефоном. Просто для чистоти експерименту. Ви повинні, ну, повинні його бачити, тримати в руках, так? Дякую. Сергій, ви можете сісти. Тепер мені потрібна робота оператора того, який нас включає, виключає світло, щоб тоді, коли я скажу, зараз в залі можна світло вимкнути. Так? І тоді, коли я скажу, ми його увімкнемо. Ну, в принципі, у нас якби все готово, зараз ми можемо починати сенат. Отож, пані та панове, леді і джентльмени, вперше БК «Текстильник», вперше на наших концертах, вперше у Рівному, та що там, вперше в Україні сеанс телепортації. Спеціально для першокурсників поясню, що це тоді, коли людина чи предмет переміщується у просторі або просто зникає. Вперше у світі без жодної додаткової репетиції чи підготовки. І я собі уявляю, як зараз Копперфілд чи брати Сафронов десь нервово курять біля екранів телебачення. І ви знаєте, що такі речі робляться з допомогою техніки, великої, важкої техніки. І я сподіваюся, що ви всі бачили біля нас великі рефрижератори, які стоять з апаратурою, з рекламами, з іншими там. І я хочу вам просто показати, що у нас тут все чесно, все да, по-справжньому, все дуже добре, все натурально. Тому зараз ми розпочинаємо цей процес телепортації. У зв'язку з тим, що ми напередодні Дня захисника Вітчизни, я раджу мужчини, перш ніж відправляти знайомих, рідних, близьких жінок кудись у простір, з невідомою метою і з невідомою тим, куди вона потім з'явиться, все одно не забувайте а. ніжно поцілувати в щічку, б. побажати щасливої дороги, в. сяти за підручку і спробувати відправити. Зараз увага! Я прошу нашого товариша, серйозного студента, уважно слідкувати за телефоном. Друзів, за Олегом. А зараз ми, помахайте прощальною ручкою, відправляємо. До побачення, Ніна Росатлаєна. Світло в залі! Зустрічаємо Ніна Росатлаєна Миронець! Дуже вам дякую. Оплески. Це був серйозний студент, який грав роль серйозного студента. Слідкуйте за своїм телефоном, і рано чи пізно обов'язково хороше повідомлення до вас прийде. Дякую.
больше нету, чем друзьям бродить по белу свету. Нам, друзьями, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. І ми зібрались разом з молодь, усі в своєму колективі, що об'єднала нас любов. Шановні наші захисники, бажаємо вам, щоб кожен ранок ви зустрічались усмішкою, щоб кожен день приносив вам нові успіхи і перемоги у всіх ваших справах, щоб кожен вечір був зігрітий теплом і любов'ю. З Днем захисника Вітчизни!
молоді Михайло Борисович Піскович. Ваші описки? І всі ми прекрасно знаємо, що наші перемоги, наші успіхи залежать від економічної ситуації в нашій країні. Або не залежать. Ми все одно посміхаємося. Нам все одно добре. І я думаю, що всім зараз буде дуже добре в зв'язку з тим, що на сцені з'являться представники славного економічного факультету під керівництвом кандидата економічних наук, а також декана економічного факультету нашого улюбленого Костянтина Андрійовича Артюшка. Доброго дня. Наш номер трошки, ну, по-перше, всіх з наступаючим святом. Номер трошки не зовсім звичний. Він трохи такого, скажімо, плану чеклунського. Значить, нам вдалося знайти людину з акордеоном, яка вміє читати думки. І оскільки тут людей багато, думок багато, напевно, значить, під час прослуховування цієї музики намагайтеся думати про щось приємне. А те, про що ви будете думати, ми зможемо вам показати тут на сцені, ну, наскільки нам це вдасться, звичайно. Тому увага, будь ласка, розслабтесь. Музичним каналом MB Media Music Box проведено конкурс «Євробачення МГУ 2013». Кращим колективом, який візьме участь у регіональному конкурсі, визначили балетну групу факультету здоров'я, фізкультури і спорту. Зустрічайте наших
переможців!
Цілковитою перемогою студента завершилось складання заліку. Грім гримить, всі розійдіться, то ГБ на пари мчиться. Бо побачили з надвору, грицик йде по коридору. Сиротілих кошенят нагадували студенти-першокурсники, поки Тамара Іванівна Пагута на минулому тижні перебувала у відрядженні. Самі ми вже почти сусальні, і шнурки зав'язуємо самі. Но все равно, і самі є ваші зоніки, і самі є маленькі, як новіки. Оптимізмом завітали студенти 5-го курсу заочного відділення. Какой-то эти. Нас и здесь
неплохо кормят. У рейтингу найкращих, найпривабливіших студентів кілька років поспіль першість тримають студенти ІПО. I'm sexy and I know it. Новини кримінального світу. Крупна контрабанда оказалась в руках брізки таможні. Увагу прикордонників привернув дивний вигляд чоловіка. 80 кілометрів за цей тиждень. Якщо не дойду, то бачите, спека, жара, спека, жара, спека, жара. При огляді на ньому виявили 16 трусів, 4 трусів і зверху ще й троє брюк, розповіли в прес-службі. Товар намагалися виручити. Однак громадянин України зумів довести, що товар – це не контрабанда, а подарунки для колег Барановицького університету. Тому інцидент буде вичерпано. Ну ти, Етя, спасіба! Ти заходи, якщо що. Yeah.
говорите. Мне так жутко это слушать. Аж сердце тёпается. Не устраивайте преждевременные истерики. Так, тогда так. Дайте нам сосиски, вот эти вот, за 20. Почему у вас огурцы солёные? Видак. Хорошо. Теперь вот такое предложение. А что если... Не стоит. Ясно. Тогда, может, нужно... Не нужно. Понятно. Расскажите хотя бы... Вот это попробуйте. Вам поручена эта операция, так что действуйте. Спасибо. Я не рассудка, честно слово. Ясно, делириум тременс. Белая горячка. Да белый, горячий, совсем белый. Вы не волнуйтесь. Я понимаю. Это студент, комсомол, спортсмен. Наконец она просто красавец. Ну що ж, обласки факультету кібернетики, факультету, який вперто бореться за звання віртуального. А ми продовжуємо сьогоднішню нашу дефіляду з участю наших працівників. І до нас приєднується лаборант Інституту педагогічної освіти Сергій Олексійовець. Ваші обласки! Стрімкий ривок. Ти як не...
віртуальну подорож у майбутнє. Це стало сюжетом фільму, у якому спрогнозована профорієнтаційна робота. У не такому ж і далекому майбутньому автор сценарію та режисер – завідувач кафедри української літератури професор Віталій Миколайович Назарець. Монтаж відео – Микола Михальчин. У 1993 році Союз космічних конфедерацій планет Сонячної системи проклав нові міжзоряні маршрути в ті частини нашої галактики, які довгий час залишалися малодослідженими. Перший контакт був встановлений. Втім, налагодження постійних торгових і культурних зв'язків з представниками нововідкритих позаземних цивілізацій усе ще перебувало під питанням, оскільки катастрофічно не вистачало фахівців із сфери освітніх послуг, які б могли уможливити повноцінний культурний обмін. Відтак, було прийнято рішення про набір до вищих навчальних закладів Землі абітурієнтів з числа представників позаземних цивілізацій. В числі перших право на проведення міжзоряного педагогічного експерименту здобув Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Кременчука. Шановні колеги, радісна новина. Наш університет отримав 5-й космічний рівень акредитації і був перейменований на міжгалактичний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Демянчука. Ви знаєте, що питання набору – це питання виживання нашого університету. Тому в перший профорієнтаційний політ ми відправляємо наших кращих представників. Спеціально для вас Андрій Миколайович Ясінський розробив новий рекламний буклет нашого вузу. Якість освіти, якість роботи, якість життя. Приходьте до нас вчитися, і ви не помилитесь у своєму виборі. Стань фахівцем міжгалактичного рівня з дипломом МГУ. Матінко Боже, куди ж це мене занесло? Та хай би краще Грицика сюди прислали. Боже, за що мені така кара? Ой, ти хто такий? Чужий? Абітурієнти нам не чужі. Студентом хочеш бути? Так і кажи, а то тебе побачиш, від інфаркту можна умерти. Записую тебе і всіх твоїх, як вас там, чужих, журналісти. Що? Не хочете бути журналістами? Ах так? Ну тоді не діставайтесь ви нікому. Що ви мене перетворили? Казав же, Шикулі, не передозуюсь препаратом, який перетворює людину на мутанта. Мені ще ж на землю треба повертатися. Мене ж ні студенти, ні рідний ректор не впізнають. В такому вигляді я був би чудовим експонатом для колекції Шикули. Олесю Борисовичу, я хочу вчитися на природничому факультеті. Хочу стати фахівцем міжгалактичного рівня з дипломом МГУ. Візьміть мене на стаціонарне відділення вашого факультету. Боже, з такою пикою, тільки на дистанційну освіту, щоб викладачі тебе не бачили. Нехай Наталя Ярославівна з тобою по галактониту спілкується. Профорієнтація справ відповідальна. Слабкодухим тут не місце. Економісти за мною. Альтер-его підказує мені, що мешканці цієї планети хочуть навчатися саме на економічному факультеті. У штабі казали, що кожен викладач має привести на навчання 2 студентів, а тут їх скільки, що вистачить на всіх викладачів. Ой, Костянтине Андрійовичу, щось мені підказує, що не за освітою вони до нас йдуть. Боже, що зі мною? Де я? Все, допрацювалась, божеволіла.
Надаремно в мене цілий тиждень голова боліла, і тиск підвищений, і нога болить. Все, більше не можу. Скажу Лілі Миколаївні, хай знімає пари і на відпочинок. Таміло Леонідівно, заспокойтесь, не нервуйте, все добре. Таміло Леонідівно, наш штаб доручив нам надвідповідальне завдання. Нам доручена місія порятунку МГУ. На нас невмолимо насувається чорний клубок пліток і заздрощів, сплетений нашими конкурентами. Він здатен знищити усе живе, і лише ми можемо зарадити цьому лихові. 5 елементів МГУ. Ми маємо зібрати 5 елементів МГУ. 3 з них відомі. Перший – це якість освіти. Другий – це якість роботи. Третій – це якість життя. А який же тоді четвертий елемент? А п'ятий – я не знаю. Треба думати. Не знаю, я думаю. То який? Може, величина зарплати? Ні. Розмір посади? Ні. Кількість розпоряджень? Ні. Все, я зрозуміла, я знаю. Взаємоповага – це 4. Взаєморозуміння – це 5. Таким міжгалактичний університет імені академіка Степана Дем'янчука може стати через 100 років. Такими можуть бути його студенти. І, можливо, саме таким стане його професорсько-викладацький склад. І знову для вас музичний подарунок від концертмейстера ансамблю «Зрецвіт» Андрій Завалін.
Андрій Заварін, ваші оплески. Ми продовжуємо нашу програму і, очевидно, в цьому житті найдорожча, найскладніша і найприємніша перемога, перемога над собою, над своїми вадами, над своїми страхами, недоліками. Саме про це вірш Ліни Костенко «Трамплін для сосен і снігів». Його виконує Лілія Миколаївна Авдівчук, заступник декана історико-філологічного факультету. Ваші оплески! Кишені був квиток, а снігу по коліна. Ходжу на лижах, мов би, як пінгвін. Але десяте падаю з трампліна. Ідея фікс – узяти той трамплін. Він був крутий, він був гора-горою. Він був магніт, який мене притяг. І те, що вранці почалося грою, під вечір стало справою життя. Узять трамплін і з'їхати, мов Сольвейг, мов з крижаними крилами Ікар. Для себе, для снігів оцих, для сосен, для того, щоб страх не виникав. Розбитися, згоріть, мов єретичка, вогні ангін, ковтати анальгін. Підожде час, підожде електричка, підожде потяг, я візьму трамплін. І я взяла, була там вельми горда, у хуртовини виграла парі. Є строга радість взяти трамплін рекордний, без суддів, без премій, без журі. Yeah.
виконали проректор з духовної роботи Наталія Терновик та завідувач відділом естрадним центру естетичного та гуманітарного виховання Михайло Фискович. Десь в Англії сказали «It's great», або «Bellissimo», або «Beautiful», або ви зрозуміли, що зараз на цій сцені з'являться викладачі кафедри романо-германської філології та іноземних мов і покажуть інноваційні технології вивчення студентами англійських слів омонімів. Що це таке, я не знаю, побачу разом з вами. Сюрприз. В таких випадках кажуть рояль у кущах, але насправді це пані Людмила, наша випускниця, директор телеканалу музичного, який забезпечує нам багато різних приємних моментів. Ми запрошуємо її на сцену, аби привітати всіх наших чоловіків із наступаючим святом. Ми є у нас традиції, яким ми не зраджуємо. А пані Людмила не зраджує нам. Ваші області! Дякую. Доброго, гарного, святкового вечора. Мій коханий, єдиний, найкращий університет. Дорогі чоловіки, шановні студенти, вітаю вас всіх з наступаючим святом. Чоловіки, повірте, ви найкращі. Студенти, ви вірите, що в нас найкращі чоловіки-викладачі? А жінки? Вірно. Шановні чоловіки, залишайтесь коханими, залишайтесь здоровими, залишайтесь щасливими. Шановні студенти, бережіть один одного. Повірте, піднімаючись на сцену, чомусь мені згадалась пісня гарна українська.
Дякую вам, пороги, що повертаюсь до вас я знов. Ви знаєте, дивлячись сьогодні цей концерт, тремтить серце, душа розривається і хочеться сказати: бережіть те, що у вас є, шановні студенти, шановні викладачі. Чуйте своє серце. Студенти, повірте, ви самі щасливі, тому що ви навчаєтесь в найкращому, найпотужньому вузі. Ви найперші. Повірте, нам 20, но ми були найперші і будемо найпершими. Ми єдиний перший вуз, який отримав диплом європейського зразка. А те, що буде далі, це все копія нашого рідного вузу. Кохайтесь, бережіть один одного і вірте, що ми не будемо показувати тільки в межах України, які ми вуз. Ми будемо показувати за межами далеко-далеко України, що наші студенти найкращі, наші спортсмени на ЗФКС найкращі, наші економісти, банкіри найкращі, наші журналісти, які працюють в Верховній Раді, найкращі, наші кібернетики, які працюють за межами далеко України, найкращі. Наші студенти найкращі. І я горжусь тим, що я є студенткою Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Пишайтесь тим і будьте і залишайтесь патріотами. З наступаючим святом вас! Людмила Горбатюк, і це освідчення в справжньому коханні до Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Ваші оплески! I got my mind.
child is gonna take it time. Наші викладачі цей вечір дарували вам, дорогі наші студенти, дуже щирі почуття та емоції, частинку своєї душі. Ми дуже раді вашим посмішкам і величезній підтримці. Щиро дякуємо за бурхливі оплески. Давайте завжди будемо разом. Хай же мир і дружба поєднає всіх і дзвенить дитячий, безтурботний сміх. Нам зоріє доля, світла і ясна. Рідна мати, батьківщино, ти у нас одна. Ми віримо в майбутнє твоє, Україна. Ми твої дочки і сини. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Тому що такої в світі більше нема. І я запрошую на сцену представників професорсько-викладацького складу Міжнародного економіко-гуманітарного університету для фінального завершення сьогоднішнього вечора і, очевидно, спільної фотографії на сцені. Запрошую всіх! Будь ласка, шановні викладачі, вийдіть, будь ласка, на сцену. Здорово, піднімайтеся. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмає. Лється пісня на просторі, вільна сила, наче море, промінь милий край. І у синю даль, повна горами лині пісняця, пісняця. Шай крута, край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля. Завжди будуть раді вам. Грибок сіллю вас зустрінем, гарну пісню заспіваєм про наш милий рідний край. І всі разом! І у синю даль, понад горами вине пісняця, пісняця про чудовий край, чарівний край, Черемоша і крута.
де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна сила наше море, промінь милий рідний край. І усій рай, понад горами линя пісня ця. Шай брута, край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда, ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Наталія Анатоліївна Тернових, ведучий концерту. А також ведучому концерту декану юридичного факультету Андрію Матвійчуку. До наступних зустрічей. Шановні викладачі, запрошуємо всіх до монографії. І, звичайно, бажаючі студенти, ми вас любимо. Давайте завжди будемо разом.